Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій, які стались на цей час. В Миколаївській обласній раді проходить позачергове засідання. До порядку денного внесені 33 питання, а також розділ «Різне». Серед них – обговорення звернення до президента України про надання автокефалії Українській православній церкві, внесення змін програми мікропроєктів, а також перехід кількох депутатів до іншої комісії. Після голосування щодо порядку денного кілька депутатів запропонували внести до переліку звіту голови облради Вікторії Москаленко і голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка. Також деякі депутати обурились тим, що їм не дають слова і вийшли до трибуни. Москаленко не звертала уваги і намагалась продовжити сесію. Сама ж Вікторія Москаленко внесла пропозицію включити до порядку денного питання про звільнення свого заступника Івана Кухти. І до інших подій. Південнобузький мостовий перехід в народі Варварівський міст в аварійному стані. За різними експертними оцінками, він може функціонувати в звичному режимі до 10 років, а може зруйнуватись від землетрусу, якщо його амплітуда сягатиме 8 балів. Про це йшлось під час презентації трьох проєктів ремонту або реконструкції переправи, яка відбувалась в облдержадміністрації. Тендер на проведення ремонтних робіт виграло Київське товариство з обмеженою відповідальністю «Союз Транспроект». За їх експертизою, опори мосту здатні витримувати навантаження транспортом ще близько 10 років. Втім, з 1957-го, коли почалось будівництво переправи, в Миколаївській області збільшились сейсмічні умови до 7 балів, ще плюс 1 бал за водомісткі ґрунти. У разі землетрусу міст може і не витримати. Минулого року міська влада замовляла експертизу в Українському інституті будівельних технологій, науковці якого присвоїли переправі 5-й клас небезпеки. Вони предварительно дали висновок, ісследували мост і дали висновок, що мост відноситься к 5-му класу, тобто либо аварійний, либо непрацездатний. Вони попередньо дали висновки. Досліджували міст і дали висновки, що він відноситься до 5-го класу, тобто або аварійний, або непрацездатний. Висновки у нас не було та заключень, скільки років цей міст може простояти. Ми так розуміємо, якщо він непрацездатний або аварійний, це означає, що треба щось негайно робити. На сьогоднішній день був проведений тендер на розробку ПКД – проєктно-кошторисної документації. Столичне підприємство «Союз Транспроект» провело свої дослідження і виявили низку додаткових проблем на переправі. Неудовлетворительне стан прольотного строєння розводного, дуже багато проржавівших наскрізь. Незадовільний стан пролітної розвідної будови. Дуже багато іржавих заклепувальних з'єднань, шарувата корозія металу. Тобто це сотні і сотні з'єднувань треба буде замінювати. Відлипання плити, ортотропної плити, на цій пролітній будові. В 92-му році був проведений ремонт. Була встановлена ця плита на 128 опорних частинах. І вона грає, дуже погано себе поводить. Її треба посилювати, поєднувати з основними балками. Проблемних частин мосту більше, зокрема опори. Валерій Палій запропонував три варіанти ремонту та реконструкції переправи. Перший – залишити проєктні габарити мосту, укріпивши конструкцію. Замість асфальту шаром у 14 см тонкошарове спеціальне покриття у 14 мм, що знизить вагове навантаження. Вартість робіт – 340 мільйонів гривень. Другий варіант – збільшити кількість смуг, мінімально змінюючи конструкції. При цьому частково перекрити рух мосту. Вартість у 2 рази більша за перший варіант. Третій – це фактично нова переправа, яка коштуватиме 1 мільярд 200 мільйонів гривень. І лише в цьому разі проєктувальник дає гарантію, що міст простоїть 50 років. Проєктувальник сьогодні не зміг відповісти на питання голови облдержадміністрації Олексія Савченка та мера Олександра Сінкевича стосовно деяких технічних питань, зокрема, наскільки безпечний міст в тому стані, в якому він перебуває зараз. Чи варто ще більше обмежити рух переправою для вантажівок? Коли нас питають, скільки прослужить, ви смотрите в небо, возводите руками і говорите так. Коли ми питаємо, скільки прослужить, ви дивитесь у небо, розводите руками і говорите так. Питання просте. От як нам на основі ваших пропозицій прийняти рішення? Відповідь – це зробити неможливо. Відповідь – це зробити неможливо. Скільки ще в такому стані, по вашому мненню, по оптимістичному? Скільки ще в такому стані, за оптимістичними і песимістичними прогнозами, може працювати цей міст? Це перше. Друге, в якому варіанті все це може коштувати, як швидко треба шукати гроші. Далі, чи вважаєте ви, що треба перекривати на сьогодні цей міст для проїзду вантажного транспорту?
для проїзду більшогрузного транспорту або ні. Поки представники влади не зупинились на жодному варіанті, який запропонував проєктувальник. Міст ремонтуватимуть чи реконструюватимуть, вирішать тоді, коли побачать конкретніші розрахунки та рекомендації. Марія Савицька, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині спіймали двох браконьєрів, які наловили риби і креветки на 13 тисяч гривень. Під час проведення рибоохоронного рейду групою Миколаївського рибоохоронного патруля сьогодні, 5 липня, о 4:25 в акваторії Березанського лиману в районі села Рівне Очаківського району Миколаївської області були затримані жителі села Коблева і житель Миколаєва. Вони незаконно виловили 160 особин бичка і 6800 особин креветки з загальною вагою 12 кілограмів. Збитки, завдані при цьому рибному господарству України, становили 13 532 гривні. Стосовно обох чоловіків складено протоколи про адміністративне правопорушення, які будуть направлені до суду для прийняття відповідного рішення. Незаконно добуті водні біоресурси і знаряддя лову вилучені. І до інших подій. Під час брифінгу начальник управління транспорту разом із представником перевізників обговорили з журналістами подальшу роботу маршрутних таксі. Серед нагальних питань – GPS-трекери, припинення співпраці із 54-м маршрутом та закупівля муніципального транспорту. Перевізники продовжують встановлювати на транспорті GPS-трекери, за допомогою яких можна буде відслідковувати пересування рухомого складу. Ви знаєте, що начебто був один перевізник, який... Олександр Федорович казав, що один перевізник, який не збирався це запустити, ось, все запустили, відмов немає. На що перевізники одразу відреагували. Ми, як керівники транспортних підприємств, іноді змушені у екстреному порядку резервні машини, а частіше це фірмові машини. Тобто це не залучений транспорт. Залучений транспорт буде весь на 100% облаштований. А ось фірмові машини, які ми періодично перекидаємо в залежності від зміни навантажень з одного маршруту на інший, там GPS-трекерів не буде. Наразі встановлено 430 трекерів, всього потрібно 580. Ті, яких не вистачає, планують встановити протягом 2 тижнів. Як і закінчити створення програми, за допомогою якої ці прилади можна буде відстежувати. Не менш гостре питання стоїть із керівництвом 54-го маршруту, яке вирішило розірвати договір із міською владою. Перевізник обґрунтовує це збитковістю підприємства. Якщо перевізник відмовляється, ми будемо думати, що з цим робити. З цим є одна причина – це оголосити новий конкурс. Раз. Це брати перевізника, який захоче по тимчасовим договорам, поки ми відбудеться цей конкурс. А це також не один день. Не треба створювати ні ажіотажу, ні якихось складностей. Ми все одно вирішимо цю проблему. Ми звернемося і до перевізника, і до асоціації, і ми цю проблему вирішимо. Ми вже працюємо у цьому питанні. Також під час брифінгу начальник управління транспорту повідомив про плани міської влади стосовно закупівлі муніципального рухомого складу. Але щоб визначитись, що саме це буде – автобуси чи електротранспорт, потрібен час для підрахунків та розробки оптимальних маршрутів. Наступна зустріч перевізників та чиновників відбудеться 25 липня. Тоді вони обговорять, чи доцільним було підняття вартості проїзду на 1 гривню. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна сьогодні, 5 липня, відбудеться одноденна виставка «Диво свято на Купала». Відвідувачі заходу покажуть експонати з колекції музею, які пов'язані з теми, а саме картини художників та народні декоративні розписи. Будуть звучати українські пісні та легенди, переглядатимуться уривки відеозаписів. Співробітники музею познайомлять слухачів з історією, обрядами та звичаями цього свята. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. Я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.